To be Ukrainian презентує «Пістолет у космосі». Hey, Україно, Михайло з вами. Сьогодні ми підемо звідси. В космос, а саме на орбіту. В такому стані важко встояти на місці, бо гравітація вже не діє. Насправді, ні. На космонавтів, які кружляють навколо Землі, гравітація впливає таким самим чином, як і на нас з вами. Єдина різниця, що космонавти постійно падають в напрямку Землі, але їх кутова швидкість така велика, що вони падають зі швидкістю, з якою Земля віддаляється від них. Якщо ви чули про гармату Ньютона, вона працює саме таким чином. Гравітація призводить до падіння, і Ньютон зрозумів, що швидкість об'єкта, з якою він падає на Землю, повинна бути такою самою, з якою він рухається горизонтально. Це називається відносність. У нас нічого не вийде, допоки об'єкт досягне швидкості, при якій Земля віддаляється набагато швидше. Для того, щоб не впасти на Землю, окрім випадку з тунелем, швидкість повинна бути 17 тисяч кілометрів на годину або 8 кілометрів на секунду. Але в такому випадку тертя підсмажить вас ще до того, як почнете насолоджуватися польотом. Ньютон мріє про цей експеримент на Землі. А взявши щось менше, таке як місяць, нам потрібна набагато менша швидкість, щоб об'єкт вийшов на орбіту. Насправді, маючи достатньо потужну зброю, зробивши постріл на місяці, невдовзі саме ця куля прилетить ззаду і потрапить вам в голову. Анрі підрахував, що куля повинна рухатись 1600 метрів на секунду, так само, як стріляє паризька гармата. Вона дуже потужна, це не водяний пістолет. А що якби у вас був водяний пістолет у космосі, і ви зробили постріл у напрямку сонця? Скільки води потрібно, щоб його загасити? Маю на увазі, вода потрапить на щось гаряче, що призведе до втрати тепла. А ще вода перетвориться на лід, бо знаходиться у космосі. Існує одна проблема. Сонце — це невеликий шар водню в огні. Навпаки, сонце — це результат синтезу. Ядерний синтез водню — це щось схоже на хімічний зв'язок водню і кисню, який утворює воду. Ось тільки масштаб набагато менший і більш потужний. Перед тим, як мене почнуть бити ядерні фізики і хіміки, дозвольте мені пояснити. Такий зв'язок, будь-то планети, молекули, атоми, ядра або кварки — це просто випадок, коли дві або більше частинок мають нижчу сумарну енергію, ніж коли вони розташовані окремо. Так само, як зменшуються податки, коли ви одружені. Коли формується зв'язок, ця додаткова енергія, яку мали дві окремі частинки, вивільняється. Тому, скориставшись формулою І равно МС квадрат, ми знаємо, що маса цих частинок так само починає зменшуватися. Наприклад, при кожній термоядерній реакції маленька частка водню перетворюється в світло. Сонячне світло зменшує масу Сонця на 100 квадрильйонів тонн щороку. Таку масу має астероїд середнього розміру. Але зірки мають велику масу, і чим більше зірка, тим вона гарячіша. І якщо почати поливати Сонце, це зробить його більш масивним. І в результаті більш яскравим, а не навпаки. А вже ж воно почне швидше згорати, тому його життя було б коротшим. Наприклад, якщо завдяки воді збільшити масу Сонця в 20 разів, ви зменшите його життя з очікуваних 5 мільярдів років лише до кількох сотень мільйонів років. Є більш ефективний спосіб загасити Сонце. Треба взяти воду або будь-який інший матеріал і помістити його на Сонце таким чином, щоб все розсіялось. В такому випадку ми позбавимось від критичної точки, при якій відбувається синтез. Неважливо, який спосіб гасіння Сонця ви оберете, обидва будуть катастрофою. В буквальному сенсі слова «disaster», де «dis» означає «навпроти» і «aster» означає «зірка», ви би буквально перетворили зірку, що знаходиться навпроти нас. Якщо вам вдалося уникнути цієї катастрофи якимось чарівним чином, знаходячись в міжгалактичному просторі, ось вам інший кумедний експеримент. Візьміть пістолет і зробіть постріл. Ця куля буде навіки самотньою. Це через розширення Всесвіту. Якби ви були на відстані кількох мегапарсек від найближчого скупчення галактик, в середньому ці галактики будуть віддалятися на 200 кілометрів кожну секунду. За космічними мірками це досить повільно. Сонячна система кружляє швидше в Чумацькому шляху. Зірки ближче до центру галактики можуть кружляти в 10 разів швидше. Жалюгідна куля зі швидкістю кілька кілометрів на секунду не має жодних шансів наздогнати якусь галактику.
Ви повинні розуміти, наскільки ми малі відносно Всесвіту, а ще наскільки близько ми один від одного на землі. Так, щоб потрапити в якесь місце, потрібно сісти на літак і трохи почекати. А що якби в нас був тунель крізь землю? На це є відповідь на каналі «Хвилина фізики». Подивіться його, щоб знайти відповіді на свої питання. Оу, і як завжди, дякую за перегляд.